эти мусоры? Или вы его не сычавки палите? У нас сейчас уже вывозят. У нас вывозят? До этого было, до этого каждый решал проблему по-разному. Мы, например, у нас есть машина, мы вывозили в Южный, ставили альфаторы. Там тоже проблема. Не вывозят своевременно и так далее. Сегодня было сильно уже чересчур, плюс я уже начала здесь возмущаться. Они очень обостренные, вот ну, на нюх, на вот это вот, сейчас я тут вижу, говорю, я ничего не чувствую, кроме этого дыма. По результатам обстеження двох гаражів на території Сичавської, скажімо, ставка, було виявлено порушення. Все-таки було виявлено порушення правил благоустрою міста і складено два протоколи на двох керівників. На першого керівника і на другого, так як там два гаража. Була відповідно проведена адміністративна комісія, і вони були, на них були накладені штрафи по 850 гривень. Це мінімальний штраф для керівників. На перший раз, так як вони раніше не притяглися до адміністративної відповідальності, тому мінімальний був наданий. На сьогоднішній день штраф вже сплачений, тобто якби ця тема закрита і порушення усунути вже. Якщо людина сплатила штраф, вона надає квитанцію. Тобто надає квитанцію, знімається копія і прикладається до протоколу, тобто якби завершена вже справа рахується. Якщо повториться порушення дане, знову складається протокол, і тоді вже санкції відповідно будуть набагато більше, можливо, і максимальні. У нас немає таких фактів, ми не знаємо таких фактів порушень повторного на даних гаражах. Якщо в когось є якась така інформація або бачить порушення, я завжди кажу, що потрібно повідомляти нам. Повідомляти нам, розміщати інформацію на сайті «Розумне місто» або телефонувати у ЖКХ. Ну, в нашій компетенції тільки в даному випадку одне – це порушення правил благоустрою міста, це стаття 152. Там санкція одна. Якщо ми маємо в виду керівників, 850-1700 гривень. Це других наслідків, ну, якби в нас не може бути. Якщо підключиться екологічний відділ, буде вбачати там більш серйозніше правопорушення, там вже санкції набагато серйозніше. Виходячи з того правопорушення, яке було заявлене, обстеження також проводилось і відділом екології. Я їх також запросив, і представник керівниці приїхала, обстежила, вона не виявила правопорушення відповідно до своєї компетенції. Ви розумієте, воно трошки віддалене, так як ми пішки ходимо, ну, важкувато туди йти, там і дорога не зовсім добра. Ми більше контролюємо центр. Планується закупка велосипедів, коли вже будуть велосипеди в слідчому році. Ми вже будемо тоді і по кілька разів в ті місця їздити більш віддалені. Вже міс якби теж візьмемо під контроль. От. А поки ніякого транспорту взагалі немає, і разом з тим і не вистачає нам і спеціалістів. Тобто на сьогоднішній день штат інспекції не укомплектований. Нам потрібні ще працівники. Ми запрошуємо, якщо є в кого бажання молодих, здорових працювати, будь ласка, приходьте.